тут опинився цей кіоск? Вчора ж його не було. Добре пам'ятаю, що тут планувався дитячий майданчик. Хіба це законно? Чи мають власники дозволи? Перевірю на геопорталі. На геопорталі завжди актуальна та офіційна інформація. Дізнайся, чи відремонтують у твоєму районі дорогу чи поліклініку. Та скільки грошей на це планують витратити. Тут можна знайти карти, реєстри та аналітику про комунальне майно, законні рекламні носії, орендовані комунальні земельні ділянки, тимчасові споруди, інвестиційні об'єкти та багато іншого. Вся ця інформація доступна на геопорталі просто зараз. Геопортал – тільки офіційні та актуальні дані. Геопортал міста Житомир. Фотографуй мене тут. Ого, скільки реклами настало. Хіба вона законна? Якщо незаконна, то давай повідомимо мерії, бо міста не видно. Перевірю на геопорталі. На геопорталі завжди актуальна та офіційна інформація. Дізнайся, чи відремонтують у твоєму районі дорогу чи поліклініку. Та скільки грошей на це планують витратити. Тут можна знайти карти, реєстри та аналітику про комунальне майно, законні рекламні носії, орендовані комунальні земельні ділянки, тимчасові споруди, інвестиційні об'єкти та багато іншого. Вся ця інформація доступна на геопорталі просто зараз. Геопортал – тільки офіційні та актуальні дані. Геопортал міста Житомир.